Ну що ж, друзі, ми вже розпочинаємо наступний блок нашої програми. Посміхаємося на всі 32 зуби. Чому? Тому що скооперувалися проти мене, розумієте, вже тут. Ой, друзі, так гарно, коли приходять до нас гості дівчатка, особливо такі, як Тетянка Курочкіна, тому що вона завжди це просто мега заряд позитиву, енергії, це творчої енергії заряд. А також вона дуже-дуже гарна подруга, яка допомагає мені трошки підстрікати дівчатка. Звісно. Да. Тут уже що вони тільки не пропонували, розумієте, вже й в око мені щось там закапують. Розкалене. І залишку прив'язати. Ні, ідея, кстати, ідея дуже хороша. По поводу глаза? Ні, ні. По поводу ножки. Ну, Итак, если тебе понравилось, я обязательно так сделаю. Сделаем, да, большой канат. Просто объясню зрителям, чтобы вы тоже понимали. Предложение было дать мне в руку шарик на елку и привязать ногу к дивану. Незаметно. И попросить, чтобы я... Ну, как можно незаметно здравому мыслящему человеку привязать ногу? Ой, знаю тебя, можно. Одна делает, другая отвлекает. Да. Нет, ну одна держит, вторая привязывает, еще ладно. И потом предложить мне повесить этот шарик, и я такой тяну за собой диван. Ну, мне честно понравилось, было бы экшен просто. Ну что, не отвлекаемся, у нас есть время для того, чтобы сделать... Ну что, сегодня я предлагаю сделать волшебную вещь. Она называется амела, или же ветка поцелуев, рождественская. В истории сказано о том, что девушка и молодой человек, даже незнакомые, которые остановятся перед подвешенной амелой, обязаны поцеловаться. Сближаю людей. Да. Начнем. Нам для этого понадобится самшит настоящий, шишки голубой ели, ротанговые ветки с деревянными бусинами, сухоцвет, нам бечевка, бантики и, как всегда, наш друг. Да. Итак, также еще что хотелось бы сказать, вот эти элементы, что это такое? Такое название у них интересное? Это ротанговые ветки. Ну, ветки я знаю, что да, такое. Да, а вот ротанговые... Ротанг – это растение африканское. Ага, все понятно. Вот, из которого еще делается мебель. Прикольно. Возможно, оттуда оно будет кому-то знакомо. Оно делается, оно берется для украшения, на него нанизываются вот такие деревянные бусины. Они могут быть разного цвета всевозможного, с блестками, без них. Также хотелось бы сказать, дорогие друзья, что у вас сегодня есть возможность затухнути до нашей студии, ну и, звичайно, розповівши про свій улюблений музичний хіт, чи про те, як ви будете святкувати Новий рік, отримати дисконтну карту від букетиків. Отож, телефонуйте, і 3% знижки на вас вже чекають. Ми сьогодні розіграємо одну дисконтну карту, а дві припасемо на завтра, тому що завтра у нас буде дуже багато розіграшів, подаруночків. Так, дійсно, ну що ж, телефонуйте, одна є. Уже тримаю її в руках. Ще можна, навіть у вас є сьогодні можливість обрати номер, той, який вам подобається. Мені подобається 188. 189, 187, теж гарні. Ну що ж, ми відволіклися ми на те, щоб значить, глядачі мало можливість зателефонувати, а поки що дивимось далі, що ми так, робимо. Так, ми склеїли самшит, зараз просихають ветки, так як вони... Біля основи, так, прикрываємо? Так. Да. Так как они сырые, дело в том, что сухой материал быстрее прилипает друг к другу. Вот, они немножко сырые, поэтому они дольше это делают. Мені подобаються тому, що твої ножиці. Я хочу показати нашим телеглядачам, оскільки у майстрині ножиці можуть бути зі стрічечкою. Щоб ви бачили, це не ізолента. Це дійсно така гарненька фіолетова стрічечка, вона взагалі... Все гарно по-дівчачому. Це на досугі шовкова лента, я робила ручки. В мили ручки. Так, что делаем дальше? Дальше нам нужно прикрепить крепление, веревочку из бечевки, которая уже изначально сделана вот с такими двумя узелками. А, я думала, это просто так, заготовка такая уже. Это заготовка, на которой будет висеть, на которой будет вешаться наша амела. Для этого нам нужно ее продеть между двумя ветками. Продеваем. Потім розподіляємо. Да, розділяємо і робимо глуху петельку. Угу. Глуху, не говорячу. Не ньому вітю. Глуху. Так. Виходить гарно. Вот таким образом. Угу, класно. Зараз ви, друзі, бачите на екранах номер телефонів 76-92-42, код міста Миколаєва, код міста Миколаєва 0512, телефонуйте, якщо ви використовуєте його, якщо ви телефонуєте з мобільного телефону. І, звичайно ж, нагадую ще раз, отримайте дисконтну карту від букетиків. 3% знижки на вас чекає. Тепер ми беремо наші шишки і будемо украшати амелу шишками. Також за допомогою клею? Так, звісно. Куди ми її?
самочитала основание. Шишки також справжники, я розумію. Конечно, это шишки голубой ели. Шишки можна. Занесені до червоної книги. Та я жартую. Просто пам'ятаю минулого разу так екскурс відразу в червону книгу. Это голубая ель. В Николаеві нельзя. В Херсоні не рекомендую. Тож ми приклеїли одну шишку, інші куди будемо кріпити? Ще одна рядочком у нас тут поміститься. І третю ми прикріпимо немножко знизу. Тепер знову на клей. І прикріпили. Шишки дійсно настоящі. Так, ми бачимо, у нас і флора, і фауна. Так. Немножко, ми тут спостерігаємо за цією дійсно неймовірною. Мені, до речі, ще подобається і те, як от вмієте розміщувати. От я б ще третю туди вквасив. Я також, я подумала, що три потрібно ось так. І знаєш, було б якусь дитячий садок. Людина от просто, наскільки професіонал, розумієте, навіть в таких елементарних речах, що просто дві, а одну воно так виглядає відразу, просто навіть приклавши, вже класно. Вже творчо, так. Не по-дитячому. Є определені правила компоновки, якби, некоторі з них приобретаєш уже з опитом, некоторі во время учебы. Ну я хочу сказати, що дійсно, ну я б вліпяшив туди третю просто. Так? Ну це півіча такий. Ой, хто тільки що піддакував? Не ти чи? Ну і це я просто піддалася твоїй цій загальній ейфорії, але якщо б я подумала, постояла поруч з Тетянкою, вона б мені так флюїдами показала творчими дівчачими, що іно, не можна, три, це ж моветон. Так, мені подобається фраза «подумала б». Це так абстрактно, це так унеможливлено, подумала б. Тобто, Вітюні, ти хочеш сказати, що я і думати – це дві різні речі. Ну, вот, просто йдуть паралельно по вулиці. Таким образом будуть розполагатися наші шишки. Класно. Класно, мені подобається. Мені також подобається. Дивись, Вітюню, насолоджуйся. Це останні хвилини, коли ти можеш насолоджуватись життям. Тепер ми беремо британкові палочки. Так, що ми з ними робимо? Іми ми будемо декорувати. Вони не гнуться, так? Я правильно розумію? Слегка. Ну, зломити, якщо захочеш, можна. Ні, можна зломити. Зломити, знаєш, можна. Одну ми закріпляємо між верхніми шишечками. До речі, вони вже пофарбовані продаються, так? Чи треба фарбувати? Так, да, вони вже покрашені, є натурального цвіту, тому кому, для тих, кому хочеться, можливо, в якийсь другий покрасити. Іншу ми де розміщуємо? З лівої сторони, коло верхньої шишечки. Крута штука. І одразу додає якогось такого шику. Каждый может сделать, преимущественно их развешивают около входной двери. То есть там, куда приходят гости, сразу можно кого-нибудь поймать. Особливо це роблять такі господині, які шукають собі пару, повісила і обирає, з ким стати під омелу. Заходите в гості сразу. Я думаю, вона біля під'їздів стоїть з цим виробом. Я вчера делала у нас в студии, девочки предлагали выйти и стоять на улице прям с ней. Каждому. Только единственное, надо как-то еще где-то за метров 100 табличку вывесить, что не пугайтесь, это все хорошо, девочки адекватные, не бросаются, не кусаются. Просто хотят поцеловать, да. Мы прикрепили беленькие, у нас еще остались. Так і бачу, через півроку, як ми це все показали телеглядачам, почали всі робити, розумієш, і тепер табличка з'явиться така, типу, обережно, дівчата із... Омелами? Ще раз? Амела. Дівчата з омелами, і виріб такий. Класно в маршрутках, до речі, повісили, там такий потік людей. В 18 столітті вважалося, що дівчина, яка буде носити з собою омелу, з її осужденим, обов'язково їх чекає прибавлення. То ще й таскати за собою. Так, я зрозуміла. Куди потрібно чіпляти? У кожного болить своє. Так, я пропоную зараз зробити, дівчата, невеличку паузу, якраз і відпочити. Музична пауза. Потанцювати. Так, музична. Ну, потанцювати для когось це відпочити. Що нам залишається? Омелу різдвяну. Нам залишився сухоцвіт. Він теж окрашений. Ми зараз його розподілимо немножко. Вперше, до речі, бачу сухоцвіт льону. Кажуть, коли щось робиш вперше, бачиш, потрібно зробити. Це зачатки, так скажемо. Зачатки. Вони також, я так розумію, пофарбовані. Так, звісно. Так, Інусь, те, що ти його не бачила, це не значить, що він червоний в житті.
Не нервуй, все нормально. Він, до речі, до тобі пасує зараз. Так. Все в житті буває. Таніша підбирала по кольору, як для мене. А, до речі, не просто, а тому що ще наступний рік. Ми ще почитали з тобою, що кольори це саме кораловий, червоний, жовтий, коричневий. Боже, скільки там кольорів можна? Майже всі кольори в гардеробі щось там має знайтися. Для кожної жінки щось та й буде. Так, прикріпили до одної шишечки. Так, да, основною. І щось окрасимо нашу маленьку кольору. Прикольно. Ти так сказала знизу, я тільки зараз зрозуміла, що низ у нас тут. Інус, нічого, не все відразу. Все буде нормально. Все, навчишся, навчишся, все буде добре. Вітюню, не наривайся. Вони просто, о, щоб телеглядачі розуміли, що я не такий поганий, вони просто тут під час... Ні, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, Вітя такий в житті. Ні, я хороший. Вони просто під час паузи завжди на мене наїжджають, а я отак в ефірі від'їжджаю, хоч маю можливість. Від'їжджаю. Да, від'їжджати. Так, є. Боже, я не помітив навіть, як приклеїли. Думав, ти просто прикладаєш, подивися, як воно буде, вже приклеїли. У Танюші у нас умілі ручки, вона все робить швидко, гарно, акуратно. Вітя, я тебе розкажу секрет. Я коли планую композицію, я вже знаю, як воно буде виглядати. Ага, так. Професіонал. Ну, так. Да. Це не те, що ми 50 разів би прикладали. А потім віддирали. Да. Так, є. Ось така краса вже. Вийшла. Друзі, маєте можливість зараз подивитися, так, зафіксуйте нього, зараз подивляться телеглядачі. І я думаю, що тепер є можливість у нас також прибабахати її десь, так? Пожалуйста. Давай на нашу поличку, щоб гості, коли будуть до нас приходити, так, щоб було їм подивимося. Заняття. Ось так, дорогі телеглядачі, так. До полички я не добіжу, думаю, а я пропоную зараз її ось тут привішати. На телевізор? Підходить? Варіант? Варіант. Підходить? Всі, хто дивляться телевізор, мають поцілуватися. Крута штука. До речі, тримається зараз, я так, щоб трималася добре. Все, класна штука. Тепер у нас ще й здекорований телевізор. Класно. Отож, ми дякуємо тобі, Тетянка, за те, що ти навчила нас робити різдвяну омелу. Дійсно, дуже багато гарних легенд розповіла, традицій, дещо я навіть в себе там занотувала, щось запам'ятала. І тепер... Це добре, що вона хоч щось вже запам'ятовує. Дякуємо тобі за те, що ти так розвиваєш нашу Інуську. Дійсно, ну ми жартуємо, дякую вам, дівчата, за те, що ви разом такі красуні. Ну що ж, я думаю, що гарний все ж таки початок перед новорічний, тому що завтра вже новорічні свята. Так, завтра стартують. Ми знову будемо з вами, завтра вся редакція Нового дня буде вітати вас з прийдешнім Новим роком. Ну що ж, друзі, дякуємо за те, що ви також були з нами впродовж 2,5 години. Залишайтеся з Новим днем, завтра, нагадуємо, о 8:00. Ми вже разом з вами до 10:30. Дякуємо вам, гарного вам настрою сьогодні, ну і пам'ятаєте, уже зовсім скоро новорічні свята, не забудьте придбати подарунки. Сьогодні ранок з вами зустрічав Віктор Дяченко. Інна Савіцька. Ми вас дуже любимо. Танюш, дякуємо і тобі. До наступних зустрічей. Всього доброго.